Миколаївці долучились до Грищенського пірнання у воду. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Добрий ранок. Пірнання у джерело та річки. У Миколаєві відзначили свято Водохреща. Олег Сибіряков приїхав з Литви до родини і разом з нею святкує Водохреща на Ляутському джерелі у Миколаєві. Чоловік говорить, литовці не святкують Водохреща і тому намагаються щороку у січні приїжджати до рідних, аби відчути дух цього свята. Перший раз мама казала, йдіть на Ляуди. Завжди викупалися на соборні. Ми з жінкою приїхали до мами та тату у гості з Литви. Працюємо в Литві, приїхали скупнутись. 12-річний Ігор Чернишов 7 разів купався у Водохреща. Хлопець каже, для нього краще пірнати у воду, коли на вулиці мороз. У таку погоду відчуття інші. Ігор Чернишов говорить, раніше джерело було занедбаним, а тепер приємно сюди приходити. Це дуже добре, що... Це дуже добре, що оновили джерело. Дуже добре стало купатися. Він став гарним. 83-річний Георгій Слободянников проживає недалеко від Аляутського джерела. Чоловік говорить, джерело існує стільки років, скільки він себе пам'ятає. Це джерело збереглося з тих джерел, які були по всьому узбережжю річки Інгул, починаючи зі старого цегельного заводу, якщо хтось пам'ятає, і до Водопійського шосе. Далі виходила така ситуація, що, на жаль, трошки засмітили тут усілякими непотрібними відходами, та багатьох джерел вже не залишилося. Ось це джерело було невелике. Тут не було ніяких споруд такого типу, як зараз. Олег Тимощук був одним з перших, хто пірнув на Водохреща на Нижній набережній. Чоловік каже, вже 8 разів купався на свято і жодного разу не хворів. Ні разу немає такого відчуття, що ти... Жодного разу. Нема такого відчуття, що у тебе там нежить. Немає, навпаки. Звичайно, було б чудово, щоб зараз мороз був, і тоді відчуття були б набагато кращі. Оксана Господаренко 4-й рік поспіль на Водохреща пірнала у воду. Цьогоріч жінка це робила на набережній яхт-клубу. Жінка говорить, у цьогорічному святі бракувало снігу і льоду, бо тоді для неї краще. 2017 року жодного разу взимку не хворіла, жодних поганих відчуттів після цього дня ніколи такого не було. Люди віруючі, вони завжди відчувають себе в цей час саме з Богом і тому вірять в те, що і сили будуть, і дух буде міцний, і здоров'я буде міцне. Терапевтка лікарні швидкої медичної допомоги Вікторія Гейко говорить, користь від такого купання на Водохреща може бути для тих, хто раніше загартовувався протягом 2-3 місяців перед занурюванням. Лікарка каже, є протипоказання певним категоріям людей для пірнання у крижану воду, особливо тим, хто вжив алкогольні напої. Взагалі протипоказані діти, вагітні жінки, жінки, які кормлять груддю і люди старшого віку, то за 65 років. Їм протипоказано. Також не можна купатися тим, хто хворіє на хронічні захворювання, а особливо тим, хто хворіє на серцево-судинну систему. Тому що через те, що ви різко змінили температуру, може виникнути аритмія, різкий змін тиску або вверх, або вниз, що призводить до таких тяжких ускладнень, як інфаркт та інсульт. Історик Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Ольга Волос говорить, свято Водохреща походить з поганства із 2 до 5 століття Різдво і Водохреща не були роз'єднані церквою на території сучасної України. Коли ми говоримо про те, щоб християнству призвичаїтися і прижитися на даній території, треба було базуватися на народній традиції. Ну, у нас є велика кількість спогадів про те, що, скажімо, і в Римі згадується про те, що богоявлення не так святкують, а це були маскаради, це були розваги і так далі. Тобто дуже довго, як і в Україні, так і в інших країнах, паралельно йшла християнська традиція, яку запропонувало християнство церква, і народна традиція ще з тих часів. Те, що ми зараз бачимо занурювання, воно з'явилося набагато пізніше. Це вже ближче до 20 століття, коли окремі такі смільчаки занурювалися і так далі. Але збереглася така думка і віра в те, що людина, яка скупається на Водохреща, вона ніколи не захворіє. За інформацією речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області Іляни Пацюк, під час Водохреща у Миколаєві діяли 8 рятувальних постів. В інших містах та селах Миколаївщини – 26 рятувальних постів. До заходу залучили 162 рятувальника.
Жодних надзвичайних ситуацій під час свята не трапилось. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Це була остання інформація на цю годину. Я передаю слово у студію. Нового дня. Не перемикайтесь.